Всім привіт! Сьогодні у нас невеличка розпаковка. Ось такий конвертик. Зараз подивимось, що тут у нас. Так, тут у нас Greenfield чай, а має бути банкнота і монети. В цій частині у нас банкнота. Ось і вона. Це у нас один сум, Узбекистан, 1992 рік. Чимось схожий на наші купони тих часів. На просвіт є водяні знаки. А тут у нас монети. Зараз розпакую і подивимось. Перша монета пам'ятна, до 50-річчя ООН. Номінал 200 ескудос, Португалія, 1995 рік. Розпакую інші і подивимось далі. Це у нас семикутна монета. Ямайка, 1 долар, 2003 рік. Наступна монета Блейвік Джерсі, 1 пенні. Це острівна країна біля Франції, 1986 рік. Далі 100 песос, Республіка Колумбія, 1992 рік. Це у нас Республіка Киргизстан, 2008 рік, 1 сом. Наступна монета 1 крона, Ісландія, 1981 рік. Наступна монета з якимось пером чи якоюсь гілочкою, номінал 1, мабуть, цент. Це Нова Зеландія, 1967 рік. Наступна хвиляста монетка, 1 цент, 2002 рік, країна Беліз. Це маленька країна в Центральній Америці. І остання монетка, 1 тій ін, 1994 рік, Республіка Узбекистан. Потрошки поповнюю свою колекцію. Напишіть монети, яких країн ще варто придбати. На сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.